Навчання для рятувальників відбулись у кінозалі розважального центру. Пляж «Стрілку» готують до купального сезону. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві на території одного з торгівельно-розважальних центрів відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання. За тактичним задумом, внаслідок короткого замикання електромережі, на сценічній частині кінозалу номер 3 виникла пожежа. Спрацювала автоматична пожежна сигналізація. Система пожежогасіння не спрацювала. В приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Адміністрація об'єкту повідомила про пожежу за телефоном 101 та провела заходи з евакуації людей з приміщень торговельно-розважального центру. В глядацькій залі на цей момент перебували 40 людей. Ще четверо знаходилися на даху. По прибуттю першого підрозділу рятувальників площа пожежі складала 20 квадратних метрів. Для координації дій на місці організовано роботу штабу на пожежі. Загалом до заходу залучили 14 автомобілів та 37 чоловік особового складу. Додатково залучався екіпаж патрульної поліції та бригада швидкої медичної допомоги. Сьогодні було проведення тактичне заняття по гасінню умовної пожежі, яка виникла в кінотеатрі «Мультіплекс». За тактичним задумом площа пожежі складала 95 квадратних метрів. Було заблоковано 16 чоловік, а також 13 чоловік в приміщенні кінотеатру. Особовим складом головного управління державної служби та державних пожежно-рятувальних підрозділів було проведено евакуацію, рятування людей, а також введення стволів на гасіння і захист суміжних приміщень. Особовим складом аварійно-рятувальної частини було задіяно альпіністське спорядження для рятування людей з криші. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває підготовка міських пляжів до купального сезону. Кореспонденти побували на одному з них – Стрілці. Наскільки рекреаційна зона готова до сезону та чи безпечно купатися у річці – далі у матеріалі. 30 травня на міському пляжі Стрілка є люди, які відпочивають. Розповідають, чому саме тут. Ну те, що в місті, те, що пісочок всюди, немає каміння. Стрілка краща за всіх. Так вчора купався, дуже сподобалось, тому що пісочок, вода тепла. Всі дзвонять, кажуть, ну куди ж ти лізеш, тому що холодно ще. Я кажу, всі купаються. Думки тих, хто відпочиває, різняться. Ні, дуже брудно, дуже багато сміття всякого, водорослів. Ну, а що робити? Головне, що весело. До офіційного відкриття пляжного сезону два дні. Співробітники департаменту житлово-комунального господарства на міських пляжах продовжують готувати до сезону берегову лінію. По пляжу Стрілка, так як він входить в межі парку Перемоги, там згідно графіку прибирають 4 рази на тиждень. Але з 1 червня ми збільшимо кратність прибирань. Проводиться викошування трави. Що стосується безпечності дна та перебування у воді, ситуація наступна. На сьогодні у нас проведено водолазне обстеження і готові до роботи пляжі Чайка в Корабельному районі, Стрілка, і закінчиться водолазне обстеження на прибої. До 31 числа будуть всі наші пляжі готові до роботи по водолазно-рятувальному обслуговуванні та наявності рятувального посту. Щодо заборів води, ситуацію прокоментували в Держпродспоживслужбі.
сьогодні? На сьогодні ще не та температура, щоб вода в річці була погана. Поки нам не надходили погані результати річкової води по бактеріологічним показникам. Мікробіологічні показники, бактеріологічні показники по-іншому. В річковій воді лактозопозитивні бактерії про забруднення річки свідчать, кишкова паличка, холерний вібріон. Лабораторний центр робить це з початку червня місяця. За тим, чи дійсно до 1 червня пляж обладнають вбиральнями, душем, рятувальним постом та іншими елементами інфраструктури, слідкуватиме наша знімальна група. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 13:30. А у нашій ранковій студії продовжується прямий ефір. Наші чарівні ведучі Ірина Федоровська та Олена Клепа підготували ще багато цікавого. Не перемикайтесь.